Ну, а також, само собою, можете відвідати, потрібно відвідати. Карлов міст – найбільш відвідуваніше місце в Празі. Шкода, що тут не беруть гроші. Заробила Прага дуже багато. Якщо хочете подивитися на Карлов міст згори, можете піднятися на цю башню або на башню з іншої сторони Карлова моста. Коштує 100 крон і там класний вид. Карлового моста ви потрапляєте на Карлову вулицю, і тут багато всякого сувеніру продають. Ось тут зараз покажемо вам тердельники смачні. Ось тут знаходиться тердельник в гудфуді. Вам рекомендуємо, там працюють українці і там смачно. Також на цій вулиці можете купити собі сувеніри додому, всілякі листівочки, магнітики, футболочки різні, чашки з написами. А якщо ви замість листівочки хочете купити щось практичніше, в таких магазинчиках «Мануфактура» продається натуральна косметика, мило, шампуні, гелі для душі, навіть сіль для ванни – все з натуральних матеріалів на основі пива чи вина. Якщо хочете спробувати чеську кухню, можете заходити в будь-який ресторан. Тут в будь-якому ресторані подають чеську кухню. Гуляші в хлібі, рульку. Різні ковбаски, та будь-що, все пожирніше, побільше, порції побільші. А також куштуйте чеське пиво. Темне, обов'язково скуштуйте темне, воно добріше, ніж світле. Про такі заклади ми казали, де ви можете на вулиці щось не покушати. А також в цій будівлі знаходиться заклад у Принца. Ви піднімаєтесь на руфтоп. Це найінстаграмніше місце в Празі. Там добрі коктейлі, але сервіс, якщо чесно, не дуже. Але крута локація. Друга головна площа – це Староміська площа. Тут знаходиться ратуша, на яку ви можете піднятися. Вхід коштує 250 крон. Згори дуже гарна панорама всієї центральної частини Праги. Також в цій ратуші знаходиться астрономічний годинник Орлой. Заради нього, навіть чисто заради нього, їдуть люди з різних країн, з різних континентів. Кожну годину маленькі фігурки роблять маленьку виставу. Багато людей, бачите, як зараз. А також кожну годину Орлой робить маленьку виставу. Скелет дергає за штучку, коротше. Ось так виглядає головна площа країни. Тут можна покататись на кониках, а також збоку є місця, де перекусити. Також можна покататись на ретроавтомобілях і на різних інших сервісах hop-on, hop-off вони називаються. Цін ми не знаємо, тому що ми на них не каталися. А тут знаходиться також наймажорніша вулиця, називається Пражська. Якщо ви любите шопінг, дорогі бутіки і всяке таке, то заходьте туди, там дуже багато різних азіатів, китайців, вони таке люблять, Gucci, Prada і тому подібне. Заходьте, шопіться, гуляйте по класній площі. Гарної вам подорожі. А вулиця називається Паризька. А, Паризька, так, я сказав? Так. Да. От, блін. Якщо ви хочете пошопитись в Празі, найближче до старої частини міста, торговий центр Паладіум, він ховається за тою рожевою будівлею. Там 4 поверхи вгору і 2 вниз. Ми все ще знаходимося на вулиці на Прикопі. Тут є дуже чудесний такий заклад-магазин для дітей, називається Хамлі. І там дуже класно, там багато всяких штучок, як для дітей, так і для дорослих. Для себе можете придбати якийсь пазл з Прагою, чи з Карловим мостом, чи, не знаю, чи з Празьким градом, все, що забажаєте. А це найбільша площа в Празі, Вацлавське Дам'єсті називається. Ну,
це більше схоже на бульвар з магазинами навколо. І тут знаходиться, на нашу думку, найкращий обмінник, який не обманює і не дурить людей. Давайте вам покажемо. Міняти валюту ви можете в будь-якому обміннику, але найвигідніший курс і будь впевненим, що вас не обмануть, можна в тому обміннику. Ми самі там обмінюємо гроші і вам радимо. А взагалі, згідно чеським законом, нещодавно його прийняли, що якщо ви обміняли курс і вам ви знайшли десь вигідніший курс, то ви можете протягом 3 годин поміняти гроші назад свої, повернути або сказати, показати якби фотографії, що ви знайшли більш вигідні курси, поміняти по тому курсу. Але більшість обмінників просто повертають гроші тоді назад. Так краще. Якщо ви обміняли валюту і вже готові витрачати гроші, то навпроти обмінника є прикольний заклад. Можете тут перекусити. Хотів ще додати, що не радимо вам обмінювати гроші десь в центрі міста, на всяких староміських площах і тому подібне. Тому що там зазвичай занижають курс і він геть невигідний. Дай, наприклад, якщо зараз курс євро 26, то там можуть вам обміняти по 16. Ми все ще знаходимося на площі Новославській площі. Названа вона в честь Святого Вацлава, там він є його пам'ятник. І також на цій площі знаходиться витопна, он десь там вона там за деревами. І там вхід в неї, на другому поверсі вона знаходиться. Фішка цього закладу в тому, що всі напої привозить паровозик. Якщо ви хочете провести дуже класний час, приходьте туди. Їжа там не дуже, але заради паровозиків і гарного настрою варто туди сходити. Всі корисні ссылки шукайте в описі. А якщо є у вас якісь запитання, залишайте в коментарях, ми з радістю вам допоможемо. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. І також, якщо ви хочете подивитися, як живеться в Празі, дивіться інші наші відео. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей. А, ну да. А також підписуйтесь. І ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Або якщо не сподобалось, все рівно ставте палець вгору.